От яка ситуація з бомбосховищами взагалі в Україні? Розпитаємо зараз у Віктора Вітовецького, директора департаменту організації заходів цивільного захисту ДСНС. Я вас вітаю в нашому ефірі. Слава Україні! Героям слава! Доброго дня! Пане Вікторе, от власне 44% укриттів у Києві закриті або непридатні для використання. Як от взагалі можна сприймати цю статистику? Ну, це статистика дуже сумна, і органи влади спільно з ДСНС і Нацполіцією роблять все для того, щоб виправити зараз ситуацію. Сформовано комісії, які відпрацьовують місто, відпрацьовують укриття і вивчають стан, реальний стан. Захисна споруда закрита, готова для прийому, чи є якісь проблеми, які мають вирішити органи влади безпосередньо на місці. А от якщо порівняти ситуацію минулорічну і теперішню, наскільки взагалі от вона змінилася? Можу сказати, ДСНС веде облік захисних споруд. Це спеціально призначені споруди для укриття населення. Їх в Києві біля 500. Загальна кількість укриттів понад 4600. Це в тому числі пристосовані підвали. Так от, таких пристосованих приміщень, безумовно, їх кількість зросла за останній час, за останній рік навіть. Вона там сягає декількох сотень приріст. Також, безумовно, серйозна робота проведена по закладах освіти в цьому плані при підготовці до навчального року. Дуже багато укриттів підготовлено для учнів, для учасників навчального процесу. Таким чином забезпечено в більшості закладів освіти навчальний процес. А в яких областях взагалі найгірша ситуація? Можете нам зараз сказати? Ну, зараз зарано щось аналізувати, бо ситуація змінюється майже щогодинно. Працює понад 2000 груп в складі, як я казав, органів влади, ДСНС і Нацполіції. І вся інформація надходить до ДСНС, ми її аналізуємо. До 10-го числа за дорученням уряду ми цю інформацію маємо проаналізувати і вже вийти остаточно на якісь показники, які дадуть нам змогу вжити далі відповідних заходів, запропонувати органам влади місцевої вжити заходів, бо їх повноваження безумовні – це приведення фонду укриттів в належний стан. А які вимоги от зараз діють до бомбосховищ? Вони змінилися чи не змінилися? Вимоги досить давно відомі, вони затверджені державними будівельними нормами, вони прописані в відповідних нормативних актах, зокрема це постанова 138 Кабінету міністрів 2017 року, це наказ 579 МВС, це кому цікаво подивитись норми, вони можуть подивитись в ці нормативні акти. Якщо потрібно привести приклади, ну, і ми будемо казати про якраз укриття для населення, ключові позиції – це, безумовно, відсутність затоплених таких споруд, відсутність там підтоплення. Висота потолка, яка дозволяє перебувати там людям, тобто понад 1,8 метра. Відсутність магістральних водотеплопроводів, руйнування яких може призвести до тяжких наслідків, якщо люди укриваються. І низка інших таких інженерних питань, в тому числі наявність вентиляції примусової або природньої, освітлення і інші питання. А якщо говорити от про порушення, то які найчастіше от виявляєте? Звертаємо увагу, безумовно, на не тільки стан інженерної захисної споруди, а й на оснащення цієї споруди, оскільки є питання, коли відсутні елементарно місця для сидіння. Відсутні елементарно якісь запаси води, коли люди там знаходяться годинами, ну дуже важко без води їм буде там знаходитись. Освітлення, знов таки інші питання такі побутові, які дозволяють людині, ну не будемо казати про комфорт, але забезпечувати якусь нормальну життєдіяльність, знаходячись в цій захисній споруді. Пане Вікторе, ви вже згадали, що приділяєте особливу увагу бомбосховищам або укриттям у навчальних закладах. Розкажіть детальніше про це, тільки коротко, у нас менше хвилини. Значить, по навчальних закладах проведено роботу в цілому по державі. Зараз
майже 70% закладів освіти мають власні укриття. Різного ступеню, але вони дійсно є. І вже виходячи з того, яке укриття, безпосередньо заклад освіти формує навчальний процес частково дистанційно, частково офлайн. Це дозволяє налагодити нормальний навчальний процес. Далі ця робота буде продовжуватись. Ми вже готуємось до нового навчального року. Закріплені за кожним навчальним закладом наші фахівці, які будуть консультувати, проводити там елементи навчань з дітьми і надавати всіляку допомогу в питаннях цивільного захисту, зокрема в укритті учасників навчального процесу. Дякую вам дуже за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Це був Віктор Вітовецький, директор департаменту організації заходів цивільного захисту ДСНС.